Це були перші такі сільські спортивні ігри на всеукраїнському рівні. Їхня мета – виявити краще спортивне село України. Кожна з областей представила свою команду. Слід зазначити, що за деякі спортивні дружини виступали навіть чемпіони світу, Європи та України. Ірина Синявська, директор департаменту освіти, науки та розвитку сільських територій Міністерства аграрної політики та продовольства України, зазначила, що профільний міністр великого значення надає розвитку спорту на селі. Міністр Присяжнюк Микола Володимирович вважає, що здійснити аграрну реформу і забезпечити аграрну стратегію без розвитку сільських територій неможливо, бо Україна має унікальну здатність зберегти сільське населення. 33% всього населення України проживає на селі. Нашого міністра обрали головою Всеукраїнського спортивного товариства «Колос». І першим завданням, яке поставив міністр, це зробити так, щоб у кожній сільській раді були інструктори зі спорту, щоб підняти духовність молоді, дорослого населення, щоб забезпечити масові види спорту. Погоджується з гостею з Києва і перший заступник голови обласної ради Василь Гладій. Він каже, що сільські спортсмени приносили, приносять і будуть приносити славу івано-франківському спорту. Саме серед них є багато призерів та чемпіонатів різних першостей. Саме тому обласна рада і надалі допомагатиме спортсменам сіл. Пріоритетом діяльності Івано-Франківської обласної ради є розвиток місцевого самоврядування. Ми говоримо про активність та ініціативність територіальних громад і пропагуємо, що не чекати допомоги, а самим проявляти ініціативу, тому що той, хто працює, той, хто стукає, тому відчиняють. Розвиток місцевого фізична культура і спорт є невід'ємною частиною розвитку територіальних громад. І тому уявити собі, що сільські територіальні громади будуть розвиватися без фізичної культури та спорту, неможливо. Справжнім іменинником виглядав на святі голова обласного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк. Він зазначив, що йому дуже приємно приймати у себе такі змагання. Та ще й вдалося відновити роботу турбази «Україна», а також спортивних залів та їдалень. Родзинка в цих змагань – це те, що приймає участь не збірні районів, не збірні областей, а приймають участь збірна села, кращого села в області. І так всі області привезли своїх кращих спортсменів. І сьогодні ми вже мали можливість спостерігати дуже такий напружений забіг. У нас вже пройшли змагання з кросу і були на рівні професіоналів виступи. Хоча у наших змаганнях професіоналам заборонено виступати. Начальник головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Євген Карабін розповів, що на Прикарпатті повним ходом розпочалося відродження сільського спорту. Головним у цьому процесі є робота спортивного товариства «Колос». Зараз, як ніколи, актуальним є відродження спорту у сільській місцевості, зазначив чиновник. «Колос» – це сільське товариство, і ми бачимо, сьогодні змагання проходяться іменно серед сільських селищних рад. Сьогодні багато є молоді, людей в селах, які не мають чим зайнятися. І, як говориться, найздоровіші діти сьогодні живуть в селі. І ми повинні іменно з села залучити їх до занять фізичною культурою і спортом. І «Колос» – це якраз це товариство, яке робить, залучає якомога більше людей до занять фізичною культурою і спорту, а вже ті кращі спортсмени, які полюблять той чи інший вид спорту, звичайно, будуть професійно займатися і будуть, звичайно, показувати результати досить високі. Тому я вважаю, що іменно сільське товариство повинно бути відроджено. Турківська команда складалася з 13 чоловік. Вони брали участь у мініфутболі, легкій атлетиці, підійманні гирі, шахах, шашках, плаванні та перетягуванні канату. Ще на відкритті турківський сільський голова Любов Червінська зазначила, що для її спортсменів вже участь у таких змаганнях є великою перемогою. Звичайно, що є престижним така честь брати в таку участь, бо село мало коли їздить на такі великі змагання. Ну, розраховуємо перемоги. Все одно, ну, може не перше, друге, третє місце, але все одно в якихось таких перших. Я думаю, що в першу десятку ми повинні вийти по-любому. Практично у всіх видах змагань наші спортсмени входили до чільної десятки. Найкращими став виступ футболістів. Вони чемпіони всеукраїнських сільських ігор. Призерами змагань стали плавці, де здобули друге загальне місце, а бронза дісталася шахістам. Загалом покутські спортсмени вибороли четверте загальнокомандне місце, що є надзвичайним успіхом для них. До перемоги нашим краянам не вистачило лише одного очка. З Ворохти Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Подія НТК».